Привіт, друзі! Давно я не виходила на зв'язок. Мені, звичайно, за це шкода. Я перепрошую. Тим не менш, сьогодні хочу показати таку склейку з того, що ось на телефоні назбиралося за місяць, мабуть. І трошечки, можливо, розповісти, як наші справи. Отже, зараз ви бачите те, що відбувалося в нашому містечку, там, де ми живемо. Взагалі, це дуже круто, як люди не сумують і створюють собі різні приводи для того, щоб збиратися, розважатися і запрошувати гості до них. Тобто я маю на увазі туристичні такі прецеденти створювати, щоб до них могли завітати тих, хто не мешкають в Карбоні. Це був якийсь джазовий, можливо, не фестиваль, але ось така вечірка, де зібралися міські жителі і гості міста. Взагалі було досить цікаво за ними спостерігати. І в той самий час на полі місцевому, полі для регбі, відбувався матч. Не знаю, кого з ким, але теж, ну, розваги на будь-який смак. Парковка багато було. Ну це лодки. Це катери. А далі яхти. Далі яхти. Прекрасно. Також ми побували на морі, на Середземному морі. Від нас це 200 кілометрів. Доволі виснажливо було їхати туди, назад доволі швидко по платній трасі. Ну, загалом для нас це було дуже гарно.
часом, який ми провели разом з сім'єю. Море дуже класне було, тепле і чисте. Також завдяки ініціативі нашої асоціації, яка нами опікується, ми були запрошені в Тулузу на виставу, не знаю, як це назвати, це цирку, акробатичного цирку, і це було класно взагалі. Дітям дуже-дуже-дуже сильно сподобалось, вони під враженням ще доволі довго знаходились. Придбали курчат. Тут вони вже підрослі, тому що вони були зовсім жовтенькі, їм було кілька днів. А зараз вони вже взагалі в нас схожі на справжніх курей. Так що скоро будуть в нас навіть свої домашні яйця. Ми на це сподіваємось. Тут далі просто для історії покажу, що ми купили і передали військовим через наших друзів-волонтерів, через друга одного. Сподіваємось, це не останній раз ми зробили. І це був запит, тобто ми запитали, що необхідно зараз. Ну ось і все. Коротко, неінформативно, мабуть, чисто так для галочки зняла відео, точніше його якби змонтувала. Сподіваюся, ви принаймні почули щось цікаве для себе і сподіваюся продовжувати хоч інколи, хоч зрідка вам розповідати про наше життя тут у Франції. І поки що міркувати, як би так зробити більш, не знаю, масштабний, цікавіший блог, відеоблог. Думаю ще над темами. Взагалі шукаю мотивацію, тому що вона просто на нулі. І ще працюю над тим, щоб менше часу витрачати на новини, на те, щоб контролювати речі, які я не можу контролювати чи впливати на них. Так, я кажу про Україну і про те, що відбувається там щодня, про цю неможливу криваву війну, яка не залишає нікого байдужим, мене в тому числі. І намагаюся триматися, і хочеться хоч трохи позитиву для вас створювати, для себе, для своєї родини в першу чергу. Що ж, будемо жити, побачимо. Дякую, що переглянули це відео. На все добре.